На змагання із крос-кантрі приїхав 10-річний Лук'ян Вацак зі Львова. Каже, на мотоциклі їздить 6 років. Мені дуже допоміг в цьому тато. Я дивився, як тато їздить. І я теж дуже хотів. То не страшно, я від того чуваю навіть задоволення. Ці змагання – це було щось чимось. Це дуже класні були змагання. Це, я навіть скажу, для кантрі-кросу це одна з найкращих трас, на якій я був. У категорії «Діти» Лук'ян посів перше місце. Учасники повинні подолати дистанцію 4 кілометри за 2 години, пройшовши перешкоди, каже організатор змагань Матвій Деркач. Діти мали дистанцію саме менше коло, вони мали в районі 1,5 кілометра. Сама легша траса була спрощена, аматори їхали по трошки важчій трасі, яка вже була майже 4 кілометри, і професіонали їдуть по самій важчій трасі, вона 4 кілометри має. Зі всіма підйомами, спусками перемагає той, хто за 2 години часу, відведеного для їхніх змагань, проїжджає найбільшу кількість кіл перший. В класі електромотоцикли змагалась киянка Юлія Яковенко. Це були мої другі в житті змагання. Було дуже цікаво, місцями дуже складно і страшно, але я приїхала і я дуже задоволена. З юнацтва мене цікавили мотоцикли, я хотіла собі мотоцикл, купила дорожній мотоцикл, просто їздила по асфальту, а потім якось мій хлопець тоді запросив мене, каже, пішли покатаємось в ендуро в лісі. Я думаю, та ну що там такого в тому лісі? І я перший раз приїхала, а це було так цікаво. Там постійно щось змінюється, постійно різний рельєф. Андрій Брикалюк змагався у 2 категоріях – аматори та електромотоцикли. Електрички їхали годину часу, аматори – 2 години. Електро – це щось нове. Воно вже років 10, мабуть, щось нове. Але воно з кожним роком стає цікавіше, дуже сильно наближається до чогось дуже потужного. І всюди по світу вже починають робити окремі заліки для електричок, як в мотоциклах, так і в автомобілях. І воно просто набуває іншого класу. Прекрасна траса, чесно вам скажу. Дуже цікаве місце, різноманітність рельєфу є. Організатори стараються, щоб перешкоди були дуже хороші, цікаві. Учасники робили грошові внески, каже Матвій Деркач. Діти та ветерани війни – 500 гривень. Для усіх інших учасників внесок становив 1800 гривень. Усі гроші вклали в організацію змагань і на призи для учасників. За словами Матвія Деркача, на Тернопільщині такі змагання відбуваються втретє. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.